Вітаю глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний осінній день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 21 вересня. День готовий порадувати вас успіхами. Ви будете чітко контролювати події та встигати в потрібне місце вчасно. Тільці, вдалий час, щоб зробити конкретні кроки до наміченої мети, які вам дадуться легко і невимушено. Близнюки, день багатий на порожні розмови. Краще поспілкуйтесь з природою і подбайте про себе. Що від рішення проблем сьогохвилинних вам захочеться перейти до осягнення ідей філософських – бути чи не бути. Леви, постарайтесь сьогодні не поспішати, і тоді пані удача буде вашою надійною супутницею у шляху і на роздоріжжі. Діви, щоб успішно сьогодні завершити розпочату справу, захистіть себе від порожніх розмов і нікого ні в чому не переконуйте. Терези. Спокійний день, коли не потрібно нікуди поспішати. Розкладіть свої бажання по поличках і потихеньку звідти діставайте. Скорпіони. День без серйозних перешкод. Просування до намічної мети буде не швидким, але надійним і невпинним. Стрільці. Це непростий день. Тільки ваша наполегливість і послідовність дій виведуть вас на дорогу до намічної мети. Козероги, зірки вам прихильні, тому шляхів для досягнення мети буде чимало. Обирайте будь-який в залежності від бажань. Водолії, зберіться, новий день може стати вашою межею в переоцінці сформованих звичок і життєвих пріоритетів. Риби, день під надійним покровительством зірок, коли ваша ініціатива отримає стрімке прискорення в потрібному напрямку. Прощаючись, я хочу побажати, щоб цей день був наповнений приємними подіями. І не забувайте, що для того, щоб світ вам посміхався, потрібно дарувати тепло тим, хто вас оточує. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».